На сьогоднішній день в області на обліку перебуває більше 35 тисяч населення. Це практично кожний 45-й мешканець нашої області хворіє на злоякісні новотвори. Щоб подивитися динаміку протягом останніх 14-10-5 років, то динаміка захворюваності з кожним роком збільшується. В середньому приріст на захворюваність за рік десь 1,8% у порівнянні з іншими роками. І на превеликий жаль, смертність від онкологічної патології також само збільшується. Хмельницька область входить в десятку регіонів, в яких онкологічна захворюваність є високою, і ми займаємо 8-ме рейтингове місце серед всіх регіонів нашої держави. Жінок – це рак грудної залози, захворювання, злоякісні захворювання шкіри, злоякісні захворювання статевих жіночих органів. У чоловіків – це рак легень, рак передміхорової залози і рак шлунково-кишкового тракту.